Доброго вечора, шановні українці! Доповідаю про результати роботи гуманітарних коридорів за сьогодні, 30 березня 2022 року. На погоджених трьох гуманітарних коридорах сьогодні на власному транспорті до Запоріжжя доїхали 1530 людей. З них 812 – з Маріуполя та 718 – мешканців міст Запорізької області – Бердянськ, Мелітополь, Енергодар, Пологи, Оріхів, Гуляйполе та Васильівка. Не дивлячись на домовленості з Російською Федерацією, її окупаційні війська продовжили практику блокування автобусів для евакуації та вантажівок з гуманітарною допомогою у місті Васильівка. Ми продовжимо вживати усіх можливих заходів, щоб гуманітарні колони пропустили завтра зранку. Сьогодні також провела зустріч з Верховним комісаром ООН з питань біженців Філіппо Гранді. Під час зустрічі ми визначили ключові напрямки співпраці. Перший напрямок – забезпечення житлом переміщених осіб шляхом будівництва модульних містечок. Другий напрямок – надання прямої грошової допомоги внутрішньо переміщеним особам. В цьому напрямку працює уже два проекти. Мінреінтеграції працює над їх розширенням. Допомога надається додатково до допомоги від держави. Так, Управління Верховного комісара ООН з питань захисту біженців спільно з «Укрпоштою» розпочали виплату по 2220 гривень кожній переміщеній особі. Отримати готівку можна через відділення «Укрпошти». Запис у програму грошової допомоги розпочався у Львові 23 березня, а тепер також проходить в Ужгороді та Мукачево. Реєстрація проходить за адресами: місто Львів, вулиця Трускавецька, 2Б, місто Львів, вулиця Палія, 15, місто Ужгород, гуманітарний штаб «Совине гніздо», вулиця Ференца Ракоци, 2, місто Ужгород, площа Петефі, 24, Ужгородський міський центр соціальних служб Департаменту соціальної політики, місто Мукачево, ЦНАП, вулиця Духновича, 2. За додатковою інформацією необхідно звертатись за номером 0800 307 711. Ще раз, 0800 307 711. Також представництво Міжнародної організації з міграції в Україні розпочало втілювати програму з надання грошової допомоги. Зараз це тільки Закарпаття, але плануємо розширити дію цієї програми і на інші регіони. Розмір допомоги також 2220 гривень на людину. Ця грошова допомога буде надаватись найбільш уразливим групам серед переміщених осіб. Це, зокрема, вагітним жінкам та матерям, що самостійно виховують дітей, сім'ям із двома і більше дітьми, родинам, серед членів яких є особи з інвалідністю, особи похилого віку. Списки вищевказаних категорій опрацьовуватиме Департамент соціального захисту населення Закарпатської ОВА обласної військової адміністрації, соціальні працівники територіальних громад. Тобто, для того, щоб особа отримала допомогу, працює такий алгоритм. Перше. Особа реєструється в якості внутрішньо переміщеної особи у відповідній області через органи соцзахисту чи ЦНАП. Друге. У разі, якщо особа підпадає під визначені категорії вразливості, вона отримає відповідну допомогу. На сьогодні у мене все. До завтра. Бережімо себе і хай вас та Україну береже Бог.